Що вінничани скажуть про юнацький максималізм і чи часто вони себе поводять, наче пустливі діти? Зараз дізнаємося у рубриці «Тайна публічна камера». Як гадаєте, коли проходить юнацький максималізм? Юнацький максималізм? В мене він досі не пройшов. Я максималістка по житті, я хочу всього одразу багато. Взагалі людина така дуже специфічна, перфекціоністка. Зі мною важко. А часто поводите себе як дитина? Так. Да. А чому? В яких ситуаціях? По-перше, в мене така професія, що я маю справу з дітками такого віку молодшого шкільного, тому трошечки я від них вчуся. Люблю бути трошечки інфантільною, знаєте. Люблю так я себе поводити. Кажуть, весела людина. Мені здається, що коли людина така, з нею приємно спілкуватися. І іншим на душі стає легше, веселіше, якось так проблеми зникають. Ви переживали на собі юнацький максималізм? Ні. Мені кажеться, це залежить, по-перше, від настрою, во-вторих, від самої людини. Те, що якщо це вона дійсно чувствує в цьому свою силу, якщо це їй потрібно, тоді, мені кажеться, кожна людина піде по головам. Тобто в будь-якому віці? В будь-якому віці. На прикладі свого тата, це я не знаю. Якщо говорити про юнацький максималізм, якщо це такі дитячі витівки, те, що знаєте, він любить робити, то це навіть коли йому 45, він буде постійно там гратися, може зранку подивитись мультфільм. Як гадаєте, у вас вже пройшов цей максималізм? Ні. Коли пройде? Не скоро, мабуть. Це вже давно було. Ви пройшли через це, так? Я думаю, 15-16 років десь так. Ви часто ведете себе як дитина? Звісно, ще кіндер 2 роки, то зараз вже себе майже постійно веду як дитина. Так що, крім роботи, звісно. А вдома то завжди як дитина. Я вважаю десь тако в 16-18 років. Тобто це такі підлітки, які вже досить... розумію, що все, я можу від батьків не залежати і можу все бути самостійно робити і все. Як гадаєте, це добре чи погано, коли так от море по коліну? Не зовсім, тому що я вважаю, що потрібно побути ще трошки дитиною біля батьків, ще не потрібно спішити жити і все буде класно. А ви часто поводите себе як дитина? Так.